13 січня в ресторації «Старий Талін» за підтримки соціального служіння Київської архієпархії Української греко-католицької церкви відбувся благодійний захід «Святвечір. Різдво разом» для сімей переселенців та сімей АТО. Акція «Різдво разом», яка була започаткована нашою парафією, вона була не тільки реалізована проведенням цього вечора, але, властиво, ми почали ще реалізацію її ще в часі Різдва. Це 8 січня наш храм перетворився на таку невеличку майстерню добра, де ми завезли більше півтона продуктів і разом з парафіянами почали формувати такі благодійні продуктові набори для потребуючих. І ця дана акція була реалізована за підтримки благодійного фонду «Caritas Київ», а також парафії Святого Івана Хрестителя в місті Нью-Арк в Америці, які стали такими спонсорами, які дали нам властиво ті кошти, за які ми могли придбати ті продукти. І вже 9 січня ми разом з колядкою, з парафіянами, також з монахами з Чернігова відвідали товариство «УТОС» міста Чернігов, де були роздані ці продуктові набори. А 10 січня ми поїхали вже в Рібкінський район. Це властиво у співпраці з соціальною службою Рібкінського району. Ми мали таку зустріч з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах цілого Рібкінського району. Також там роздали продуктові набори, потім ділилися радістю Різдва так випадково у Рібкінській районній лікарні, щоб трошки тих людей, які, на жаль, в час Різдва не були вдома, а були в лікарні, підтримати та поділитися радістю новонародженого Спасителя. А щодо Славутича, то в нас вже так дійсно кожного року є, що в часі Різдва, це 7 числа, наші парафіяни відвідують один одного, відвідують тих, хто запрошує з тою радісною колядкою і діляться радістю новонародженого Спасителя з іншими. Славутич, воно є місто таке досить унікальним, тому що колись сюди всі приїхали з різних куточків України, а не тільки України, але з поза її межами, і кожен привіз певні з собою традиції, традиції святкування Різдва. І ми в такий своєрідний спосіб хотіли поділитися з іншими тими традиціями і водночас об'єднати ті традиції, і щоб подарувати таке невелике свято для тих осіб переміщених і родинам наших воїнів, які захищають і дарують нам щасливе Різдво тут у Славутичі. Даний захід провели дякуючи соціальному служінню Київської архієпархії у співпраці з Славутицькою міською радою. Дійсно, воно відповідало назві «Різдво разом», тому що було залучено дуже багато різних людей і структур нашого міста, це, зокрема, управління культури, релігії та національностей Славутицької міської ради, це центр соціальних служб дітей та молоді, це Славутицьке об'єднання ветеранів АТО, це дітки, які приймали участь, які дарували свої пісні школи мистецтв Славутича, дітки палацу дітей та молоді. Також були разом з нами монахині та отці, які душпастирюють у місті Чернігові, які також дарували нам свої духовні колядки. Ми старалися, щоб це були сім'ї з дітьми, щоб подарувати свято не тільки для дорослих, але й для дітей. В заході десь в загальному взяло участь біля 80 осіб. Реагували досить по-різному, були і сльози, були і радість. Ми старалися це поєднати разом трапеза і виступи, як і співом колядок, як і також дітки виступали на різних музичних інструментах. І в кінці ми всі разом так завершили таким флешмобом, де разом заколядували колядку «Добрий вечір тобі». Такі зустрічі дуже важливі як для внутрішньопереміщених осіб, так і для сімей, чиї близькі стоять на сторожі миру нашої держави. Саме такі вечори дозволяють відчути себе неодинокими та дають впевненість, що всі ми частинки одного цілого. Дякуємо кожному, хто допомагав в організації цього свята. Тримаємося разом, і правда переможе!